Всім привіт, з вами знову Юрій. Не було в мене такої можливості, щоб вам показати висоту тракторів з балкою під рамою і так як я роблю балка спереду рами. Ось є якраз зараз до мене така можливість показати, щоб усі побачили різницю у висоті. Чи справа? Оце трактор, де стоїть саме. Це є перед рамою. У мене балка стоїть, а там балка під рамою. Ось яка висота. Реально, як казав один дядько, пів метра. Тут пів метра немає, сантиметрів 20, мабуть, є. Ось яка висота. Вон. Сідушки, понятно, там, да, трошки вище поставлено. Руль як високо, вон. По підножках, на якій висоті вони стоять, це є, як він, і от питання до всіх знатоків і майстрів, який буде швидше перекидатися, ширина колії, що там 70 сантиметрів. Ну, цей же зелененький, явно він буде швидше перекидатися, аніж от такий мій приземистий тракторець. Вон, дивіться, показую отак, щоб здалеку було видно. Вон, дивіться. Яка висота, кожен собі може поміряти сам. Для мого трактора критична яма 45 см, він перекидається на бік. Ну а для цього, я думаю, 2 якраз і лежите з ним на боку тільки так. Ось така ситуація, так що дивіться, думайте, рішайте, аналізуйте.